Усім вітання. Тиждень завершується. Отже, в студії варто підсумки. В студії Андрій Юркевич та Олег Дьорка. Розмірковуємо над подіями, які відбувалися в Дрогобичі та Україні. Отож, до новин. Друзі, нагадую, що наш проект «Варто Галицькі новини» є абсолютно волонтерським, тож якщо у вас є бажання підтримати нас донатом, на нашому сайті у розділі «Підтримати проект» є усі інструкції, як, власне, допомогти нам, аби ми робили свою роботу і надалі. Також нагадую, що у нас можна замовити рекламу, і це теж буде однією з форм підтримки нашого проекту. Задонатьте «Варто Галицькі новини» і будете одним з співтворців наших програм. Другий тур виборів вже незабаром, тож чи відбудуться дебати між кандидатами Тарасом Кучмою та Андрієм Веселим? І для чого ці дебати взагалі потрібні? Взагалі про ці дебати дуже багато зараз говорять в Дрогобицькому сегменті Фейсбуку. Будуть дебати, не будуть дебати, де вони відбудуться? Ну, тим часом для одного з кандидатів вже дебати відбулися. Так, якщо можна, коротка хронологія викликів на дебати. Було кілька пропозицій, вони виходили і від Андрія Веселого, і від Тараса Кучми. Андрій Веселий спершу запросив Тараса Кучму провести дебати на вулиці Гайдамацькій, де знаходиться це славнозвісне чи горе звісне Дрогобицьке сміттєзвалище. Проте зрозуміло, що Тарас Кучма відмовився від цієї локації, оскільки ми прекрасно розуміємо, що вона для нього є болісною. Так, скажімо так, кислотною. Сміття, яке зараз накопичується і от про Гайдамацьку, і є на Гайдамацькій, воно буде вивезене на протязі 4-6 місяців. До 21-го року має бути побудована сміттєсортувальна лінія. Що... Це можна сприймати як обіцянку? Я не обіцяю, ми робимо. Відтак, Тарас Кучма закликав Андрія Веселого прийти на дебати, які відбувалися буквально вчора на ЮА Суспільному. Є такий формат проведення дебатів. Я, як кандидат на міського голову, теж брав в них участь. Насправді немає нічого поганого, доволі все так лайтово і не страшно. Але Андрій Веселий... Питаннячка були, пам'ятаю, такі веселі, коли День міста Дрогобича. Так, але Андрій Веселий відмовився, відтак... Ці дебати на ЮА Суспільному перетворилися в такий бенефіс Тараса Кучми. Угу, тому можна сказати, що в принципі станом на сьогодні дебатів між кандидатами такі і не було. Але дискусія щодо цього питання повторюється і триває. Ми от створили опитування в нашій групі «Допоможи Вікому», де дробичани пропонували різні локації, формати проведення тих дебатів. Ми там почули багато різних цікавих думок, хто би міг провести ці дебати, де б вони мали відбуватися. Але точно дрогобичани зацікавлені в тому, щоб дебати все-таки між кандидатами відбулися, тому що треба розуміти, що дуже багато людей ще не визначилося. Або хтось не йде на вибори, тому що не знає, за кого голосувати. Так би побачили дебати, наприклад, і от, тепер йду на вибори. Тепер, як на тебе, які би мали бути формати цих дебатів і де би вони могли пройти в Дрогобичі, наприклад? Ну, зрозуміло, що найперше хочеться, щоб це відбулося в Дрогобичі, все-таки, а десь не у Львові чи в якомусь іншому місті. Це могла бути би студія, наприклад, того ж самого твого радіо. Абсолютно, там є хороше покриття і так далі, є всі технічні умови. Це може бути так само молодіжний простір, виключно як приміщення. Це може бути будь-яке інше приміщення, в якому можна забезпечити. А якщо на вулиці? На вулиці, а чому не на площі біля Шевченка? Біля Шевченка, так. Тому що могли би пройти дрогобичани з дотриманням всіх норм протиепідемічних і собі розставитися там по тій площі. І все, дебати, мікрофон. В нас навіть є пропозиція з приводу людини, яка би могла виключно незаангажовано провести ці дебати. Це, наприклад, Любомир Ферен, дрогобицький журналіст. Ми пам'ятаємо Любомира, він от під час Майдану, він себе дуже гарно проявив як журналіст, і після Майданний період. Він не заангажований, тому що він не має діла ні до одного, ні до другого кандидата. Так, тому, наприклад, він би міг гарно їх провести, і він точно є в дрогобицькому контексті. Так. Остання пропозиція, яку ми знайшли в інтернеті, була від Тараса Кучми про те, щоб провести ці дебати в студії радіо «Франкова земля». Ну, це не дуже добра ідея, але на це, мене. Так, це погана ідея, оскільки «Франкова земля» вона повністю є комунальна, фактично. І... Вони живуть з того, що дає дрогобицький бюджет. Так, і... Повідно, якщо я дивлюся на програми, при всій повазі до пана Фештика, як проводиться там оцей ті теплі ванни з тими, хто там приходить в студію, це ну а тут хотілося власне, щоб не було теплої ванни, а щоб кандидати ну відчули раннє запитання. Так. І це стосується і Тараса Кучми, і Андрія Веселого, бо насправді зараз так, от навіть якщо подивитися наш дрогобицький сегмент Фейсбуку, дуже активізувалося і дуже багато є питань до обох кандидатів.
До Андрія Веселого є багато запитань. Зараз є так. До як на мене, є змагання штабів. Хто придумає яку ідею дебатів, так? І таку, щоб більше до себе перетягнути на себе ковдру, але про Дрогобицьку громаду наразі не йдеться. Тобто, так, тому можна зробити висновок. Андрію, скажи, будь ласка, як ти думаєш, дебати взагалі відбудуться? Думаю, не відбудуться. Тому що не дійдуть згоди ні Тарас Кучма, ні Андрій Веселий. Чим ближче до виборів, тим більше ці вибори будуть такими дуже кислотними і перетворяться просто на того, хто більше на один на одного переналіє бруду і все. Так, але, до речі, мені здається, що виборці вже на це якби не дуже ведуться. Не ведуться, так. Вже всі змучилися. Так, змучились. Люди хочуть просто, щоб вибори закінчилися. Люди хочуть, щоб було все спокійно. І треба, мабуть, всім пам'ятати, що вибори пройдуть, і потім всім людям, якимось чином, треба буде в місті співжити. Ну, і правильно? Зараз є ще одна штука, тому що один і другий кандидат просто таки показує щит і які партії його підтримують. Так? Чим більше партій, ніби тим краще мало би бути для кандидата. Хоча це не так. Тому що мене дивує, я бачив ролик, де сказано, наприклад, що партія ЄС підтримує Тараса Кучму. Перше, якщо вже не кривити душею, то не партія ЄС, а міський осередок партії. Так? Чи там партія інша. Якщо подивитися, наприклад, на ті речі, то цей осередок, в якому не всі взагалі партійні, так? Але вони розписуються за цілу партію. І якщо говорити про, припустимо, ЄС і партію ЄС і партію, наприклад, Самопоміч, яка підтримує тут Тараса Кучму, ну то у Львові вони воюють між собою. Страшно воюють. Причому якби вони б на один квадратний гектар не зайшли. А тут вони просто такі в місцева політика, вона така. Так. Тому це все є отакі місцеві домовленості місцевих політиків, і про якусь партійну річ воно абсолютно не йдеться, тому що це не ідеологічні речі, не поєднувані речі. Наприклад, партія «Патріот» підтримує Тараса Кучму, а партія «Патріот» підтримує «Патріоти Андрія України». Андрія Веселого. Відповідно, все це перетворилося на такі перетягування. Там козаки підтримують того, так? А от одні підтримують іншу. Тобто все це перетворилося на то, в кого на щиті буде більше значків. А люди можуть просто заплутатися, насправді. Хто кого підтримує, так. І чи будуть вони, припустимо, ці партії, як вони будуть взаємодіяти вже в новій раді, так? Виходить, що кандидата Тараса Кучму наразі не підтримують три політичні сили, які війшли в нову раду. Це Українська Галицька партія не висловила підтримку, так, її нема на тому щиті, Батьківщина і Свобода. Свобода не висувала свого кандидата на посаду мера, Батьківщина теж. Українська Галицька партія висувала тебе. Відповідно, ми нікого не підтримуємо, ми мали свого кандидата і все. На цьому ми зупинилися. Але ці дві партії ніби не висувають, але якщо ми говоримо про Свободу, то ми пам'ятаємо, що Свобода втіхаря роздавала, наприклад, календарики з пані Жуковською в своїх, скажімо там, наметах. Про що це свідчить? Що просто люди ще не дозріли до нормальної партійної ідеологічної роботи з виборцями і так далі. Щоб сказати, що наша ідеологія відповідає, наприклад, Тарасу Кучмі чи Андрію Веселому. Нема такого. Є просто перебігання з одного місця на друге. От і все. І, мабуть, кожен має якісь свої цілі, які точно абсолютно десь концентруються на якихось, як кажуть, плюшках. Кожен кандидат вибирає, з якими людьми, з яких партій йому буде легше працювати. Ну, все ж ми це знаємо. І ділити комісії. Так. Андрій, давай ще кілька слів поговоримо про виступ Тараса Кучмана. Я все спільно. Він мені дуже, насправді, такий дуже цікавий. Я так багато слів цікавих вивчив, наприклад, креативна індустрія. Ми з Олегом, я думаю, і всі, хто дивилися ці дебати одного з кандидатів на посаду міського голови, з подивом дізналися, що, виявляється, всі заводи у нас працюють, креативна індустрія шукає 2000 вакансій. То не креативна індустрія. Хто в принципі, у нас є 2000 вакансій, але люди не хочуть працювати, бо маленькі зарплати. Ну так, краще приїхати в Гданськ. Тут Тарас Ярославович правильно каже, що в Гданську більше платять, а тут менше платять. Робота є, але за неї не платять, це меседж. І що мені запам'яталося, що багато речей позитивних нас чекають в майбутньому. То за 5 років роботи чільного міського голови щось ніби було почато, але все буде в майбутньому, тобто все добре. Так само в майбутньому буде очищення вулиці Гайдамацької. Тарас Ярославович сказав, що за 4-6 місяців вона буде очищена. Ну, це я думаю, ми що можна вже засікати час і чекати, коли насправді там вже буде це все сміття вивезено. Так, це було сказано на Суспільному, тому ми чекаємо, що за 4-6 місяців, як Тарас Ярославович казав, що не обіцяє, а вже робить. Так? Ну, то почекаємо. Карантин вихідного дня. Що буде в Дрогобичі? У п'ятницю відбулося засідання комісії надзвичайних ситуацій, і комісія прийняла рішення, і фактично таке рішення повністю толерую, так само як і Львів, в Дрогобичі
не буде карантину вихідного дня. Тобто будуть діяти обмеження помаранчевої зони. Відтак, заклади громадського харчування зможуть працювати не лише на виніс, але і на прийом громадян. Таке рішення можна мотивувати чим? Для того, щоб все-таки зберегти бізнес, тому що так. Ми знаємо, що більшість наших закладів вони фактично заробляють не перше на вихідних. Це правда. А зараз, коли люди пережили той двомісячний простой, ну це дуже складно насправді. Деякі заклади громадського харчування чи культури заробляють до 80% взагалі свого прибутку на вихідних, на суботу, неділю. Так. Ну, в принципі, є вихід ситуації. Мене вразив приклад бізнесмена з Тернополя Тараса Ковальчука, який свій ресторан перетворив на церкву, а свій хостел перетворив на монастир. Ось так він прокоментував і написав лайфхак, як це зробити у Фейсбуку. Почали шукати юридичний механізм, як ми можемо продовжити працювати в нових умовах, пише Тарас Ковальчук. І виявляється, у нас можна просто зареєструвати релігійну громаду. Він зареєстрував таку релігійну громаду. Тарас заснував релігійну громаду «Братство Лисих». Мабуть, він лисий. Він лисий. Він був у Другобичі. До речі, ми з ним робили екскурсію. Це дуже крутий ресторатор з Тернополя. І він просто таки вирішив, що не буде сидіти і чекати, поки йому дозволять працювати. Чому, наприклад, він каже, релігійна громада можна. Працювати, служити, так? А йому ні. І він перетворив свій бізнес на церкву. Але повернемося все-таки до карантину вихідного дня, тому що якщо там Другобич і Львів все-таки вирішили піти, як на мене, правильним шляхом, то вся Україна все-таки буде мати ті обмеження. І, наприклад, кафе, ресторани, бари будуть закриті, торгові розважальні центри закриті, заклади культури закриті, спортзали, фітнес-центри закриті. А працюватимуть лише громадський транспорт, супермаркети, 60% площі, яких віднесено під торгівлю продуктами, тобто епіцентр пролітає. Аптеки, ветеринарні аптеки, зоомагазини, автозаправки без зон харчування. Таке рішення нашого уряду, воно є дуже реакційним, тому що у них був якомога, у них було багато часу підготуватися до другої хвилі, але вони нічого не робили. Вони витрачали кошти на дороги, на премії поліцейським, на що завгодно, лише не на медиків. Так, це правда. Ну і треба сказати, що в принципі вже навіть жарти ходять про цей карантин вихідного дня. Про те, як чоловік заходить в бар і питається, ви працюєте в бармена, а бармен каже: ми тепер не бар, ми тепер ветеринарна клініка. Чого хочеш, котик? Так що мені здається, що така реакція Другобича, наприклад, і Львова буде ланцюговою. Я знаю про те, що вже Слов'янськ відмовляється підтримувати цей карантин вихідного дня. І це навіває на думки про те, що можливо його і взагалі відмінять. Тим не менше, треба пам'ятати про те, що коронавірус є і щодня фіксується все більше і більше хворих. І проблема нікуди не пропала. Абсолютно. Так, ну але вирішувати її за рахунок такого карантину вихідного дня? І за рахунок бізнесу, який намагається вижити, так, це неправильне рішення. Це неправильно. Небезпечні вулиці. На наших вулицях далі маємо ДТП і, на жаль, зі смертельними наслідками. 11 листопада маршрутний автобус Дрогобич-Трускавець. Наїхав на неповнолітню дівчинку, їй було 13 років, і, на жаль, від отриманих травм дівчина померла. Треба сказати, що цей відрізок дороги, на якому загинула дівчинка, я кожного дня там їду на ефір зранку, і там дуже багато школярів іде. Теж маршрутки часто їздять через те, що люди їдуть на роботу, в Трускавець, Дрогобич. І мені здається, ще проблема є в тому, там є кілька пішохідних оцих смуг, але проблема є в тому, що наші маршрутчики, вони крім того, що вони їдуть, так, і мають дивитися на дорогу, це їхня основна задача, керувати транспортним засобом, відповідати за людей всередині, вони рахують гроші, рахують пільговиків, сваряться з якимись людьми, видають здачу, і все це роблять одночасно. Тому їхня увага розсіюється. Це, знову ж таки, має бути привернута увага до роботи громадського транспорту в місті, плюс до того, як виглядають ті маршрутки. Величезні штори, які закривають там оглядову частину, висять якісь там в них оберіги, талісмани і так далі. Величезні отакі в них карточки, де написано, що це за маршрут, який перекриває оглядову частину і так малесенького вікна в тому еталоні. Тому я вважаю, що все це на купу, плюс культура водіння, яка у нас є, ну, коли ти зупиняєшся, наприклад, перед зеброю. І не завжди, особливо люди старшого віку, йдуть. Вони не вірять, що ти зупинився для того, щоб їх пропустити. Таке теж трапляється, тому все це вкупі приводить до таких трагедій. Сьогодні зранку я їхав теж на роботу і бачив, як скутериста збив автомобіль Opel. Теж зібралися люди, всі кричали, всі гуманіли, чоловік лежить. Ну просто
галас створився такий великий, так, бо людям видно, що це вже набридло. Бачите, от кожен день ці безпека на вулицях нашого міста, це є проблема. Її треба вирішувати обов'язково. Це, мабуть, треба почати все-таки з облаштування якісних освітлених пішохідних переходів, все-таки встановити біля шкіл лежачі поліцейські, бо ті обмежувачі швидкості, вони все-таки допомагають принаймні знизити швидкість, і більше шансів є, що не трапиться якоїсь такої історії. Ще є одна річ, Олег. Я от бачив, наприклад, ті самі почти теж, мабуть, бачив, зранку як їдеш, то стоїть людина в такому яскравому костюмі з величезним знаком «Стоп», і коли набирається певна кількість школярів, ця пані чи пан переводять людей через дорогу, тих школярів. І то всі знають, що зранку це привертає величезну увагу. То теж, може, вартує, припустимо, когось такого взяти на роботу. Це не є великі кошти. Друзі, тож бережіть себе на дорогах. Водіїв вважайте на пішоходів, пішоходи вважайте на водіїв. Бо інколи водію просто дуже важко загальмувати, якщо ви просто випригуєте на пішоходний. Ну, це правда. Ви маєте право йти по зебрі, але коли вам заманеться. Що на вас там нічого не їде. Так, тому що легше зупинити свої 50 кілограм, ніж кілька тонн автомобілів. Тому давайте будемо взаємовічними і обережними на дорогах. Смерть у Стебницькій лікарні. Резонансна подія облетіла просто увесь Фейсбук. Що там було насправді? Бо був дуже страшний пост від пані, котра була там на місці події, що дідусь помер в приймальному покої, його не пускали в лікарню, кілька разів його виводили, не хотіли приймати. Невже так і було? Невже таке можливо у нас? Воно було дещо не так, як на мене. Ми, як журналісти, поїхали одразу наступного дня у Стебник, поспілкувалися із очевидцями тих подій, із медиками. І в описі до цього відео ви знаєте посилання на наш репортаж, де є коментарі людей. Мені хотілося б зробити просто кілька таких висновків. Людям, мабуть, все-таки треба бути дещо толерантнішими у своїх висловлюваннях і якусь більше поваги одне до одного відчувати. Тому що ми начиталися теж тих коментарів, ну насправді ситуація не є така однозначна. Ви подивитеся відео, ви самі зрозумієте. Хочеться, щоб ми все-таки дещо більше поважали наших медиків. Тому що зараз їм насправді не є легко, їм є складно, тому що коронавірус, ті всі речі, обмеження, які є, вони в тих костюмах цілий день і так далі, і так далі. Зрозуміло, є інша проблема. Зараз медицина повністю перепрофілювалася на коронавірус, і люди просто не знають, що робити. Якщо в тебе, наприклад, там так само там чи тиск піднявся, от Андрій, в тебе сьогодні така була ситуація з мамою, що швидка не дуже хотіла їхати, бо всі приїхали. Бо всі стурбовані коронавірусом. Тому держава і, наприклад, місцеві адміністрації, місцеві лікарні мають дуже чітко прокомунікувати людям алгоритм дій, коли комусь погано і коли є якісь проблеми зі здоров'ям, не пов'язані з коронавірусом. Це правда. Так, а мало інформації завжди дає можливість для якихось маніпуляцій. Хтось маніпулює, просто собі домислює. Тому ситуація така, як є, дуже шкода дідуся, насправді. Ви подивитеся відео, я думаю, що в тому відео ви знайдете для себе відповіді на це запитання, що ж дійсно сталося. Ну і на завершення новини культури. Дрогобич знову-таки перетвориться на епіцентр культурних і мистецьких і наукових подій. Адже 15 листопада стартує 9-й міжнародний фестиваль Бруно Шульца у Дрогобичі. Знову зійдуться топові українські літератори, поети, письменники. Приїде Юрій Андрухович, Сергій Жадан з лінії Маннергейма. Приїде Тарас Прохасько, його брат Юрій Прохасько. Буде Олександр Бойченко. Побачите Юрія Венечука, де можна буде теж прийти на зустріч. Тобто неймовірні події будуть у Дрогобичі. Все це дуже тішить. Андрію, я знаю, що ти знаєш більше, ніж всі інші люди. Розкажи, будь ласка, в твоїй візії три найважливіші події, які точно треба відвідати або подивитися в онлайн, тому що ми розуміємо, що все-таки коронавірус і все буде дещо не так, як завжди. Які три події ти би обов'язково рекомендував дрогобичанам відвідати в межах фестивалю Бруно Шульца? Ну, найперше, це 18 листопада відбудеться бенефіс Юрія Андруховича. Так. Українського письменника, одного з найтоповіших письменників України. І, власне, Юркові Андруховичу було 60 років, і ніде в Україні не було жодного там бенефісу, ну, в зв'язку з епідемією коронавірусу. І, власне, такий бенефіс відбудеться у Дрогобичі 18 листопада в театрі, Муздрамтеатрі на Дрогобицькому. Друга подія – це є вернісажі. Тобто це є мистецька частина, коли будуть вернісажі в Віллі Б'янки, це є палац мистецтв, там буде Микита Кадан. Дуже відомий, дуже талановитий український художник, єдиний з українських художників, чиї роботи є в музеї Помпіду у Парижі. Це дуже висока планка. На його я би пішов обов'язково вернісаж, а крім того,
Я би відвідав, очевидно, всі заходи, пов'язані з українськими літераторами. Вони будуть в бібліотеці в читальному залі Чорновола. Крім того, буде концерт «Лінія Маннергейму». Сергій Жадан, «Лінія Маннергейму», це вже буде у нас 20-те число. Я знаю, що люди зараз переживають, бо коронавірусні ті всі речі, багато речей ми будемо транслювати. Тобто цей фестиваль є таким викликом для взагалі культури української через те, що культура українська цілий рік спала, так, і в Дрогобичі фактично таких ось таких масштабних подій не було культурних, але кожні два роки є от міжнародний фестиваль «Бруно Шульце», так що запрошуємо на всі події. Програма теж буде в описі до цього відео. Дякуємо вам за те, що були з нами. Бережіть себе і залишайтеся з Варто-Галицькими новинами. Підписуйтеся на наші канали. Побачимося вже за тиждень.